Тим часом у Фонді державного майна України 30-31 липня відбуватимуться конкурси, за результатами яких відберуть радників перших 6 компаній зі списку великої приватизації. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. Серед компаній першопрохідців опинилися Одеський припортовий завод, Президент готель, товариство «Індар», об'єднана гірничо-хімічна компанія, завод «Електроважмаш», а також вугільна компанія «Краснолиманська». Саєнко зауважив, що саме від роботи радників певною мірою залежить і доля українських компаній. Міністр підкреслив, що наступним кроком буде оголошення другої хвилі конкурсів із залучення радників на інші компанії з переліку великої приватизації.